Переходимо вже нижче. Це наш Авдіївський фронт. Ми тут, на жаль, маємо зміни. Зараз я навіть покажу вам по хронології, як це виглядало. Ось окуповані території. Спочатку ворог пішов в напрямку Новокалинового керамік, але паралельно весь час атакував Очеретине. Спочатку ось тут в південній частині цього села починалося все із підстанції, на яку вони зайшли, якщо не помиляюсь, ось це вулиця Енергетиків. І далі вже за останні дні вони змогли зайти в центр Очеретиного. Там, на жаль, є багатоповерхова забудова, і тому за останню добу сіра зона, вона розповсюдилась по всьому цьому населеному пункту, бачимо. І ось ці червоні заштриховані лінії говорять про те, що і аналітики Діпстейт теж про це наголошували, що окупанти вже зайшли в Соловйове, і там розпочались бої в цьому селищі. Тому намагається ворог розширити свій вплив тут, закріпитись. Якщо говорити про інші ділянки на цьому фронті, то Бердичі, Семенівка, тут немає просування в росіян, вони не можуть до кінця перетнути. Бачимо, що по карті вони поволі начебто наблизились до Семенівки, але жодної інформації про те, що ворог туди зайшов, немає, як і від аналітиків, так і від офіційних джерел. І в південній частині фронту ще нижче. Тут після окупації Первомайського тривають бої біля цього населеного пункту, зокрема в напрямку Нетайлового. Тому генеральний штаб Невельський, до речі, теж контролюється і далі нашими підрозділами, не підпускають до цього села окупантів наші сили оборони. І генеральний штаб передає про теж велику інтенсивність боїв на цій ділянці фронту на рівні з Бахмутом, тому аж 27 разів попередньої доби окупанти наступали по навколишніх населених пунктах. Це ми вже говорили, і Очеретина, і Соловйове, і Новокалинове, і тут нас Бердичі і Нетайлове. Тому складною залишається ситуація на Авдіївському напрямку. Якщо ми щойно говорили про Бахмутський фронт, де вдалося попри складнощі стабілізувати ситуацію, то тут, на жаль, за останні декілька днів ми бачимо просування росіян на північно-західному фланзі. На цьому все, на жаль, не закінчилося. Рухаємось до ще однієї важливої ділянки на фронті, район Мар'їнки, і маємо, ви бачите, зміни поблизу Красногорівки. Ось цей район Первомайки, що південніше, це вчора він ще перебував в сірій зоні, і зараз карта показує, що росіяни його купували. Що собою представляє цей район? Це приватна забудова. Неподалік, до речі, знаходиться теж Красногірський вогнетривкий завод, як і в часовому Яру. Це теж дуже важливий об'єкт для оборони цього містечка. Взагалі кажуть, хто контролює цей комбінат, той контролює все місто. І, власне, там перебувають наші підрозділи, звідки вони ведуть вогонь по окупантах на ось цю південну ділянку, де вони такі, на жаль, зуміли зайти в будинки. Якщо ще є відеофакти, ми їх проглянемо, просто зараз пробіжимось вже по самій карті. Ви знаєте ситуацію в Новомихайлівці, вона неподалік траси 0532, і вона веде аж з окупованої Мар'їнки через Побєду, ось Костянтинівка, детально проведемо цю дорогу. Проходить через Водяне і веде аж до самого Вугледару. Вугледар росіяни зайти не можуть, але ворог намагається зрівняти ось цей виступ вздовж дороги, перерізати її, яку ми бачимо на карті. Тому в Новомихайлівці вони абсолютно не жаліють ні техніки, не говорячи про особовий склад, але офіцер, пресофіцер нашої 79-ї бригади, яка працює на цьому напрямку, Ярослав Чепурний, говорив, що ворог не захопив повністю це село, 15% ось тут і далі контролюється ще українською армією, і там якраз зараз тривають важкі бої. Тому на Новомихайлівку дійсно окупанти кидають величезний ресурс. Нещодавно ми якраз з вами розбирали відео, яке, власне, і публікувала 79-та бригада, де за півроку наші сили оборони знищили
Лише виключно біля цього маленького села, біля Новомихайлівки, більше 300 одиниць техніки ворога. Тому, бачите, статистика говорить сама за себе. Але хочу повернутися до Красногорівки і пройтись по відеофактах. Нещодавно росіяни знову штурмували Красногорівку, і там ворог задіяв близько 10 одиниць техніки, можливо, і більше, але по відео цьому я нарахував таку кількість, там 9 машин, це і танки, і бойові машини піхоти. Також є інформація, що там уразили сучасну бойову машину підтримки танків, називається вона «Термінатор». От. На цьому відео, власне, росіяни намагалися евакуювати свій танк, який ще, можливо, підлягав відновленню, там, можливо, проблема з гусеницями, підірвався на міні, або влучили і знерухомили. І ви бачите цю коробку, називають її «Цар Мангал», оскільки зараз ворог наварює поверх башти великі пласти металу, встановлює засоби радіоелектронної боротьби, що робиться перш за все для протидії нашим FPV-шкам. Ну, бачите, от намагаються вони його відтягнути. Це, до речі, вже не перший такий гараж, який уразили на фронті. Але спілкувався, до речі, з, як на мене, одним з найкращих спеціалістів по бронетехніці Миколою Саламахою, і він сказав, що так, ці наварювання металу, вони, можливо, і виглядають смішно, але насправді в деяких моментах росіянам це справді допомагає, що РЕП, що цей гараж, але він наголосив, що це питання часу. Відповідно, найближчі місяці наші підрозділи, наші спеціалісти вже знайдуть методи, як цьому протидіяти, і наші FPV-шки далі палитимуть російські танки, незважаючи на ці всі навіси, які вони туди кріплять поверх башти. Що я хотів ще показати? Власне, хто контролює вогнетривкий комбінат, той контролює все містечко. Друзі, ось так він зараз виглядає. Ворог масово обстрілює ці всі будівлі на території майже зі всього, що є. Там по цьому підприємству щодня прилітають керовані авіаційні бомби, це і ФАБ-500, і ФАБ-1000. Також комбінат постійно обстрілюється артилерією росіян. І якраз біля нього, південніше, де ми щойно дивилися на карті, тривають бої поряд на вулиці Геологічній. Це якраз, ну, ось так він виглядає. Я повернусь до карти. Ось тут нас проходить якраз ось ця вулиця Геологічна. Ось вона, я навіть проведу її по карті. Ось це вулиця Геологічна. Бачите, вона зовсім неподалік цього комбінату, власне, звідки відкидають і зачищають на відстані окупантів в цьому приватному секторі наші підрозділи.